2 березня в стінах Краматорського виконкому звітував за минулий рік голова Донецького регіону Павло Жебрівський. Ключовою задачею своєї команди очільник області назвав інтеграцію Донеччини в єдиний український простір. Ми маємо побудувати тут Донецьку Україну такою, щоб насправді не довелося гинути нашим хлопцям на передовій, щоб насправді ті люди, які сьогодні вимушено перебувають на тимчасово окупованій території, насправді побачили, що Україна – це класно, Україна – це модерно. Серед пріоритетних напрямків визначили освіту, охорону здоров'я, культуру, спорт, екологію, соціальний захист, інфраструктуру. Для їх реалізації було отримано та залучено кошти у розмірі понад 20 мільярдів 745 мільйонів гривень. Які складаються з власних і закріплених доходів області, трансфертів державного бюджету, дотацій, субвенцій. І вперше спільними зусиллями з народними депутатами до обласного бюджету було залучено залишки коштів непідконтрольної території у розмірі 2 мільярди 840 мільйонів 600 тисяч гривень. Серед здобутків озвучили відновлення інфраструктури, зокрема 3 мостів, телевежі на горі Карачун, багатоповерхові житлові будинки у Слов'янську, Миколаївці та Красногорівці. Згадали і про центри безпеки громадян. Відкрито 3 центри безпеки громадян. Я хочу сказати, це вперше в Україні. Насправді і інші області взяли таку собі за мету відкрити такі центри безпеки, але поки що єдина область, яка, знаходячись в війні, збудувала і відкрила цих 3 центри безпеки громадян – це Донецька область. Далі перейшли до питань журналістів. Зупинились на проблемі недобросовісних підрядників, після яких закінчені об'єкти залишаються не в найкращому стані. Такий результат є одним з недоліків системи електронних закупівель «Прозоро». Ми створили так званий антикорупційний штаб, в який війшли представники прокуратури, представники СБУ, представники БЕПа і представники податкової поліції. Об'єкт здали, об'єкт мають перевірити правоохоронні органи, і тоді ЄРДР закрити або пред'явити обвинувачення тому недоброчесному підряднику, який неякісно або розтринькав гроші. Він має понести покарання. Наостанок Павло Жебрівський прокоментував блокаду залізничних шляхів до непідконтрольних територій, роботи підприємств та реінтеграції цих територій в єдиний український простір. На тих підприємствах працюють люди, які отримують заробітну плату, і ці підприємства сплачують податки, за рахунок чого ми утримуємо школи, госпіталі, і ми робимо ті інфраструктурні проекти. І сьогодні прикриття, що це заводи там Ахметова чи ще щось, вибачте, не витримує критики. Ми таким чином можемо все анулювати. Чи є питання до монопольного становища Ріната Ахметова на економічному ринку Донецької області? Є. Але це мають робити антимонопольний комітет. І на сьогоднішній день, в принципі, ура-патріотизм нічого хорошого під собою не несе. На жаль, на мій погляд, це величезна шкода не тільки для економіки України, але і для реінтеграції тих територій якраз в український простір.